Вітаю, друзі, у сотому ювілейному випуску проєкту «Народний репортер». Дякуємо, що залишаєтесь з нами та інформуєте про події Дніпра. Якщо ви зіткнулися з несправедливістю у нашому місті, стали свідком суспільно важливої події або хочете щось покращити навколо себе, звертайтеся до проєкту «Народний репортер». На цьому тижні дніпряни стали свідками чергового прориву труб у різних районах нашого міста, деревопаду та бездоріжжя на проспекті Олександра Поля. Отже, ми починаємо. На житловому масиві Покровській біля гімназії номер 106 прорвало трубу, через що затопило вулицю Метробудівську. 106 школа. Прорвало трубу. Тече вода вже зранку, одну годину. Затопило пів Метробудівської. Якось так. Ось. Залило усю Метробудівську. Тече як ненормально. Зараз покажу, що далі. І аж туди потекло. Там є водостоки, воно буде витікати у них та текти у Дніпро тобі. Вода била прямо з-під асфальту на вулиці Гідропарковій на житловому масиві «Парус». На житловому масиві «Червоний камінь» також стався масштабний прорив труб, через що мешканці з 13 по 22 будинок залишилися без водопостачання. Нестерпний сморід, зелена вода, сміття – так виглядає набережна Дніпра у районі вулиці Січеславської, набережної 7. У будівлі комунального дитячо-юнацького центру «Штурм» Дніпровської міської ради розташований пункт незламності. Проте дніпряни, які прийшли зарядити гаджети, не змогли потрапити всередину, адже вхід був зачинений. 8 година вечора, хоча заявлено, що пункт незламності там працює до 10 години. Мешканці першої Діївки на провулку Народному тиждень сиділи без води. За їхніми словами, спочатку з-під крану бігла іржава вода, потім зовсім зникла на тиждень. Першого дня люди звернулися до міського водоканалу, однак їм відповіли, що вода має бути. Нічого собі вода, нічого красива. Мені тут здивається вже. На вулиці Леоніда Струмцова дерево впало на машину. На щастя, люди не постраждали. Що робити? Що робити? Також очевидці повідомляють одразу про 5 дерев, які повалило на вулицях 20-річчя Перемоги та Набережна Перемоги. Також стався обрив лінії електропередач. І ще одне дерево за тиждень впало у Придніпровську, перекривши проїжджу частину. Люди цілі. Тротуарне покриття, яке служитиме довгі роки та не руйнуватиметься з часом, незнайоме для дніпрян, бо містяни змушені долати ями та провалля у середмісті Дніпра. Проспект Олександра Поля. Наша знімальна група поспілкувалася з тамтешніми жителями. Середмістя Дніпра. Проспект Олександра Поля. Парна сторона. Бруківка йде з-під ніг перехожих.
Через це незручності при пересуванні містом особливо відчувають на собі люди похилого віку та матусі з візочками. Ну, плохо, ремонт треба робити. Ну, тяжело, звісно. Ну, звісно, добре, коли... Ну, безпрепятственно, как это, улица, да? Центральный, центр. Да, центр, можно сказать. В деяких місцях, там, де колись була бруківка, вже встигли утворитися чималі провалля. Та схоже, що це кидається в очі лише перехожим. Місцеві констатують, тротуарна плитка тут розсипається вже не рік і не два, а керманичем міста на це – байдуже. Ужасно, ужасно. Є навіть не продумано, роблять. Просто є навіть підйом не продумано зроблено для колясок, заброски. Ну, дуже неудобно на самом деле. Ми от п'ємо водичку і... Да, булька, да. Та вже давно. Да, да. Всім все равно. Так це не тільки тут, це багато де по всьому місці. Ну, у нас багато чого не робиться. У нас, якщо говорить бруківка, це найменша проблема, я вважаю. У нас не робиться і в енергетиці, і в безпеці, і в культурі. Звісно, адже дніпряни бачать, як подекуди по місту показово перекладають тротуарну плитку, яка була майже в ідеальному стані. Тим часом в інших місцях, як то на проспекті Олександра Поля, пішохідна зона із зручної поступово перетворюється на суміш піска та бруківки. Тож ми направляємо інформаційний запит начальнику інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Руслану Морозу. Нас цікавить, коли усунуть всі провалля, які утворилися на тротуарі, парна сторона проспекту Поля від проспекту Лесі Українки до вулиці Ульянова. Відповідь обов'язково оприлюднимо. З жовтня минулого року при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації працює робоча група «Прозорість та підзвітність», яка виявляє та розглядає нелогічні та недоцільні тендери місцевих адміністрацій, в тому числі і тендери Дніпровської міської ради. Наприклад, там, де є завищена ціна на матеріали або виділяються гроші на прибирання снігу восени. Загалом у нашій області робочій групі вдалося заощадити понад 718 мільйонів гривень. Дійсно, група працює з жовтня минулого року. Практично кожного тижня ми збираємось на відповідні наради. В групі працюють працівники не тільки обласної військової адміністрації, працюють правоохоронці, працюють фахівці Держаудитслужби. Розглядаємо ті тендери, які проводяться як комунальними підприємствами, так і державними підприємствами. Понад 718 мільйонів гривень вже ми змогли або заощаджити, або скасовано на цю суму. Це досить непоганий результат, якщо дивитися, ті кошти, які підуть на громадах на оборону і на відповідні соціальні проекти, на те, щоб розвивалися ці громади. Працюємо постійно, працюємо з очільниками підприємств, очільниками громад, спілкуємось, наводимо свої певні доводи. Основне завдання цієї групи – це, ну, скажімо так, як ви кажете, боротьба з корупційними ризиками, це боротьба з тим, щоб не завишалися, по-перше, якісь ціни на матеріали або на послуги, а по-друге, це доцільність цих закупівель в умовах сучасної війни, тому що, якщо ми будемо казати про якісь певні... Ну, або облаштування яких місць розваг, або таке інше, то я впевнений, що ці кошти можуть піти на більш доцільні проекти, які допоможуть нашим оборонцям, або допоможуть малозахищеним верствам населення. Проти нераціонального виділення коштів з міського бюджету виступають і мешканці Дніпра. Активісти вкотре вийшли на мирну акцію «Гроші на ЗСУ». Дніпряни, як зазвичай, пройшлися центральними вулицями міста. Вони вимагають збільшити фінансування армії з бюджету Дніпра замість недоцільних тендерів, наприклад, на самопіар мерії. Наостанок добрі новини міста. Червонокнижна тваринка живе на Курячому озері, що на лівому березі Дніпра. Це перегузня звичайна, має хутро незвичного забарвлення та є хижаком. Світлину зробила тамтешня жителька пані Тетяна.
Ми сильні, коли ми разом і підтримуємо один одного. Кондуктор одного з дніпровських тролейбусів рятує містян від спеки. Чоловік вже став зіркою дніпровських соцмереж, адже мешканці знімають це на відео та діляться його добротою. Таке чарівне небо зафільмували містяни. Під час заходу сонця у Дніпрі можна було побачити умовні янгольські крила, які утворилися з хмар. На цьому народний репортер прощається із вами. Чекаємо на ваші звернення, дзвінки та повідомлення. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!